Вітаю, у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Знову пожежа. На Луганщині спалахнув психоневрологічний диспансер. Чому загинули люди? Голодна медицина. На Прикарпатті лікарі місяцями не отримують зарплат. Як довго ще затягувати паски? Повільний потік. Через американські санкції будівництво газогону «Північний потік-2» загальмувалося. Які прогнози? ЄС до побачення. Польщу можуть виключити з Євросоюзу. Що так шокувало Брюссель? Полонені зможуть повернутися додому іще до Нового року, хоча списки на обмін між Україною та Росією досі узгоджуються. Про це сьогодні заявила представниця України у гуманітарній тристоронній контактній групі Валерія Лутковська. За її словами, обмін очікується до кінця року, відповідно до домовленостей Нормандської четвірки у Парижі. Я нагадаю, Україна розраховує забрати тих, хто протягом 4 років після Іловайська та Дебальцевого перебуває у полоні. За результатами засідання тристоронньої контактної групи було нарешті досягнута домовленість стосовно проведення взаємного звільнення осіб до закінчення цього року, як, власне, і було домовлено під час Паризького саміту в нормандському форматі. І це величезне щастя, принаймні для мене, тому що ми зможемо нарешті забрати з незаконного утримання під вартою тих наших хлопців, яких не змогли забрати в грудні 17-го року. Тих наших хлопців, які протягом вже 4 років після Іловайську, після Дебальцевого знаходились в полоні, і які протягом 4 років не мали можливості навіть поспілкуватися з своїми сім'ями. Я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом ми зможемо це зробити. На сьогоднішній день ми остаточно дошліфовуємо списки для того, щоб максимально швидко до кінця цього року дійсно здійснити цю процедуру одночасного звільнення осіб. Обмін полоненими – це не все, чого очікують українці. До кінця цього року на черзі розведення військ і тиша на Донбасі. На цьому наголошує співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, діалог на цю тему під час паризької зустрічі у нормандському форматі – це черговий крок до досягнення миру. Я дуже сподіваюся на прекращення вогню. І ми, безусловно, привітуємо дальніше розведення військ, оскільки уже жизнь показала, что это самый эффективный механизм остановки военных действий, когда армии стоят друг напротив друга, рано или поздно кто-то начнет стрелять. А разведение войск – это эффективный путь к тому, чтобы прекратилась стрельба и прекратили убивать людей. И вот когда была истерика, иначе это не назовешь, по поводу разведения войск в двух населенных пунктах, мы уже тогда общались с жителями, и они все в один голос говорили, что давайте убирать войска, тогда прекратится стрельба. І треба по цьому путі йти далі. Але обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні ворог тричі відкривав вогонь по українських позиціях неподалік Лебединського та Старогнатівки. Били із гранатометів різних систем. А на околицях Південного стріляли із великокаліберного кулемету. На ділянках розведення сил ситуація стабільна, порушення режиму тиші не зафіксовано. Втрат серед наших військових немає. Пожежа у психоневрологічному інтернаті у Старобільську на Луганщині. 4 людей загинули і 3 ушпиталили. Зайнялося в одній із палат 1-го корпусу. Усі деталі розкаже Ігор Левенок. План евакуації відпрацьовано з персоналом, інструктажі проведено. Чому так сталося, з'ясовує слідство. Ось так лаконічно рятувальники пояснюють, чому внаслідок пожежі у психоневрологічному інтернаті загинули 4 людей. Трагедія сталася у місті Старобільськ на Луганщині. Зайнялося близько 9:00 вечора у палаті на 1-му поверсі. Вогонь швидко поширився корпусом. Пацієнтів евакуйовували рятувальники та медперсонал. 3 людей ушпиталили. Діагноз у всіх отравлення угарним газом, отравлення продуктами горіння. Значит, один больной был в крайне тяжелом коматозном состоянии. В отделении реанимации своевременно и в полном объеме была оказана необходимая медицинская помощь. Больные пришли в себя.
На момент пожежі в приміщенні перебували близько 130 осіб. Поки персонал закладу і поліцейські евакуювали пацієнтів, працівники ДСНС гасили пожежу. За словами рятувальників, на початку грудня на території закладу відбулися навчання з протипожежної безпеки. Втім, врятувати людей на практиці не вдалося. У нас ще нету ніяких результатів, ніхто вам нічого говорити не буде. А де керівник? Нема керівника. Давайте, виходіть. Згодом керівниця закладу таки вийшла до журналістів. Своєї провини в трагедії вона не визнає. У нас 20-го були перевірка пожежної сигналізації, 20 ноября. І 11-го були у нас учення. Ми вчили підопічних, і вже не перший раз, як в випадку надзвичайної ситуації виходити. Вони всі дружно вийшли, МЧС присутствував, вони вийшли сюди всі на, як говориться, на площадку. Вот. Їм прочитали також інформацію працівники МЧС, в случае чого вот так, вот так. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за двома статтями: порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. Слідство триває. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер. Спалахнула пожежа і в одному із гуртожитків у студмістечку Національного авіаційного університету. Уночі із будівлі евакуювали понад 300 студентів. На щастя, ніхто не постраждав. Оперативники вже з'ясували, що займання сталося у підсобці на першому поверсі, де була нежитлова кімната. Димом затягло усю будівлю до 9-го поверху. Полум'я вдалося швидко ліквідувати і наразі з'ясовують усі деталі цього інциденту. Два місяці у СІЗО апеляційний суд Києва залишив під вартою Андрія Антоненка, підозрюваного у вбивстві відомого журналіста Павла Шеремета. Тож у такий спосіб відхилив клопотання захисту щодо зміни запобіжного заходу. Суд тривав кілька годин. Як усе було, бачив Руслан Сміщук. Автомобілі Нацгвардії на парковці, нацгвардійці у повному спорядженні, біля, всередині та в залі суду. Тут же декілька сотень прихильників Андрія Антоненка. Вони прийшли підтримати музиканта та спецпризначенця. Адвокати заявляють про політизованість процесу та численні процесуальні порушення. Та просять колегію суддів змінити тримання під вартою на більш м'який запобіжний захід. Ото матеріалів цього клопотання. Не додано жодного документу, якщо ви ознайомитесь, жодного документу, в якому написано, яке відношення пан Антоненка має до скоєння, вчинення цього кримінального правопорушення. Прокурори категорично проти та просять залишити Андрія Антоненка у СІЗО. На даний час достатньо доказів того, вважати, що Антоненко причетний до вчинення вбивства Шеремета. Те, що в Антоненка є діти, от він позитивно, можливо, характеризується, це не є обставиною, яка говорить про те, що однозначно він до нього не може бути застосовано такий запобіжний захід, як найсуворіше, як тримання під вартою. Після 3 годин розгляду судді, попри доводи адвокатів і пропозиції взяти Антоненка на поруки, вирішують залишити обвинуваченого у СІЗО. Прихильники музиканта зустрічають таке рішення суддів вигуками «Ганьба!». Ганьба! Ганьба! Нацгвардійці всередині і назовні утворюють коридор. Антоненка виводять до автозаку та відправляють у СІЗО. Тим часом в поліції стверджують, що у слідчих є залізобетонні докази причетності підозрюваного до вбивства Павла Шеремета. Речовий доказ є промислово виготовленою бойовою протипіхотною осколковою міною направленої дії МОН-50, яка була вихолощена кустарним способом. У корпусі міни фахівці знайшли залишки вибухової речовини на основі гексогену. І саме цей матеріал і був в основі саморобних вибухових пристроїв, за допомогою яких скоїли замах на вбивство косівського підприємця та підірвали авто журналіста Павла Шеремета. У СІЗО Андрій Антоненко пробуде до 8 лютого. Руслан Смещук, Єлена Зоріна та Сергій Єрьомінка. Подробиці, телеканал Інтер. Віддати зарезервований у сховищах газ українцям, а гроші, які Україна отримає від виконання Росією рішення арбітражного суду, вкласти у розвиток власного видобутку. І з такими вимогами звернувся до уряду голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, «Нафтогаз» накопичив запаси палива за рекордно низькою ціною – 5,5 гривень за кубометр, а продає майже по 9. Віддати той газ, який зараз
у сховищах зарезервований на випадок газової війни з Росією або з кимось іншим простим українцям. Нагадую, цей газ купувався по 5. Якщо звідти прибрати ще ПДВ, це буде ще менша сума. Я думаю, за це і потрібно людям віддати. І не допускати, щоб «Нафтогаз України», як він це любить, заради своїх премій і наживи, спекулював на цій ціні, завишаючи її до 8,50, до 9,50 чи до 12,50, а потім у цю різницю віддавав Міжнародному валютному фонду в погашення їх кредитів. Будівництво «Північного потоку-2» призупинилося через те, що компанія, яка займається прокладкою трубопроводу, відвела свої судна із району спорудження. Усе це – наслідки нових американських санкцій проти російського газопроводу. Як вони зруйнують плани Москви, розбирався Дмитро Анопченко. Все більш ніж серйозно. Швейцарська компанія «Осіс», яка займалася прокладанням труб для другого «Північного потоку», відвела всі свої судна з району робіт у Балтійському морі. А в її прес-службі повідомили, задіяна на будівництві група кораблів буде розформована. Наскільки це затримує спорудження газогону, в самій компанії коментувати відмовляються, але вже зрозуміло. Мова не про тимчасову паузу. Мовляв, доки роз'яснення з Вашингтона не надійдуть, як зазвичай повідомляли ЗМІ, а про прагнення швейцарців взагалі вийти з проекту. Щоб не потрапити під санкційний удар США і зберегти бізнес. Другий північний потік Москва планувала здати якомога швидше, попередньо до кінця цього року, але тепер зрозуміло, терміни переносяться. Координатор уряду ФРН з трансатлантичної співпраці Петер Байер, коли його напередодні журналісти запитали про числа, акуратно назвав другу половину 2020 року, не згадуючи конкретний місяць, тобто все може розтягнутися ще на півроку. У Москві так взагалі вважають тепер за краще використовувати формулювання «закінчимо найближчим часом», яке може все що завгодно означати. При цьому Німеччина максимально відстоює проєкт. Федеральне відомство з геодезії і картографії сьогодні дозволило проводити будівництво в зимові місяці. Чиновники зобов'язані були перевірити, як роботи на екології позначаться. Газета «Дюдойче Цайтунг» із посиланням на джерела в Кабміні Німеччини пише, уряд ФРН твердо розраховує, що проєкт буде завершений, незважаючи на протидію Вашингтона. А «Більд» таки зовсім пише, що німці до останнього намагалися зупинити санкції. І згадує лист, який німецький МЗС начебто направив до Вашингтона всього за кілька годин до підписання президентом Трампом військового бюджету. Там йшлося, оскільки Росія і Україна домовилися про транзит газу із 1 січня 2020-го, то й заходи проти Північного потоку недоцільні. Що стосується Сполучених Штатів, то тут позиція жорстка. Якщо Росія спробує залучити для будівництва будь-яку іншу компанію, то всі її співробітники, керівники і навіть власники її акцій миттєво опиняться під американськими санкціями. Тобто їхні кошти в американських банках можуть бути заморожені, а візи в Америку анульовані. Москві зараз потрібно терміново за будь-які гроші шукати нових підрядників. Але жодна європейська фірма на такий ризик не піде. А самостійно впоратися із завданням Росії буде вкрай складно. У неї є єдине судно для проведення таких робіт – академік Черський. І на відміну від швейцарців, які будували газогін до останнього часу, воно буде спроможне завершити проєкт аж ніяк не навесні, як планувалося, а восени, а то й, вірогідно, взимку 2020-го. Отже, якщо Москва не вживе якихось неочікуваних екстраординарних заходів, все тепер затягнеться. І вкрай серйозно. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін. Американське бюро телеканалу «Інтер». І доки Європа і Росія вирішують, що робити із Північним потоком, в Україні обговорюють інший транзитний проект. Він передбачає швидкісні вантажні перевезення із Китаю до Європи. І його розробкою займалися українські фахівці. Про що мова, розкаже Даніл Снісер. Залучення мільярдних інвестицій та розвиток інфраструктури. Сьогодні вітчизняні фахівці представили урядовцям найбільш масштабні проекти, які мають усі шанси бути реалізованими в Україні. Серед них і стратегічно важливі, що допоможуть налагодити співпрацю між країнами Європи та Азії. Той інвестиційний портфель, який сьогодні представляється різними учасниками ринку, і східного ринку, і арабського ринку, і європейського ринку, це надзвичайно цікаві пропозиції, які ми б хотіли, щоб урядом були поставлені порядок дня, були обговорені і кінець кінцем прийшли до того акцепту, дорожньої карти, плану, які достойні такі проекти. Проект – це відродження великого шовкового шляху на нових технологічних та інших засадах. Передбачається, що цей проект – один із декількох, які можливі,
проляже із західних районів Китаю, через країни Центральної Азії і на територію України, а через Україну – країни Євросоюзу. Понад 4% у додатку до ВВП лише на початковій стадії. Високошвидкісна магістраль, шовковий шлях, за переконанням українських фахівців, стане імпульсом розвитку вітчизняної економіки. Проект нового шовкового шляху вже зацікавив інвесторів із Саудівської Аравії. Ми сьогодні розмовляли на різні теми, серйозні, і іменні шокові поти, які є. У нас є конкретні інвестори, інтересують. Це дуже серйозний проєкт, це для міра, для України. Я думаю, що у нас достатньо хороші шанси, будущее, относительне привлечення інвестицій. В частності, в проєкт асоціації ВСМ є достатньо багато бажаючих. Крім цього, на політичному рівні вже є підтримка і від Китаю, і від Азербайджану, і від Туркменії, і з Польщі сигнали хороші. Тобто ми рухаємося і ми приближаємося до того, що все-таки цей шанс і транзит у нас буде реалізований. За планом, швидкісна колія пролягатиме від кордону з Китаєм через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан до Каспійського берега. Звідтіля морем вантажі потраплятимуть до Баку і Чорноморського узбережжя Грузії. Далі Чорним морем і вже територію України прямуватимуть до країн ЄС. Сьогодні ми отримали від уряду України в обличчі міністра економіки отримали тверду підтримку того, що інфраструктурні проекти на Україні можливі і можливі проривні проекти, ті проекти, які перенесуть економіку України в сучасний світ. Представники Асоціації високошвидкісної магістралі переконують, нова залізниця залучить понад 20 мільярдів інвестицій та створить півмільйона робочих місць. Даніїл Снісар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Сотні машин і кілометри черг. На польсько-українському кордоні тисячі українців намагаються потрапити на батьківщину. Черги перед католицьким Різдвом для прикордонників не новина. Тож чому вкотре людям доводиться чекати годинами, з'ясувала Христина Гашенко. Пункт пропуску Шагині медика. На в'їзді до України сотні вантажівок та легковиків. Відео кілометрових черг люди викладають в інтернет. Ну ось так, простояли ми 12 годин на кордоні. І продовжуємо стояти. Машини в два ряди. У чергах переважно українці. У європейців наразі вихідні. Вони готуються святкувати католицьке Різдво. Також кілометрові черги на пункті пропуску Краковець-Корчова. Щоб потрапити в Україну, водіям доводиться чекати більше 10 годин. Українці, котрі перетнули кордон, кажуть, на польській землі навіть поїсти ніде купити. Щось робити треба, якісь умови. Ну, біотуалети є, але... то мало якогось чаю попити, кави попити. Подекуди швидше вдається перетнути польсько-український кордон пасажирам з маленькими дітьми. Ми постояли години півтори-дві, але так як ми вже 2000 кілометрів майже проїхали, я дуже просила, що дитина просто вже не витримає такого. За останню добу пункт пропуску Краковець-Корчова перетнули більше 3000 вантажівок, легковиків та автобусів. Це майже на 2000 транспортних засобів більше, ніж зазвичай. Аби люди не затримувались з українського боку кордону, на зміну вивели додатково ще 7 інспекторів. По нормативам, документам, які є, це на одну особу до 2 хвилин максимум. Ми оформляємо в даний час до 30 секунд на одного громадянина. На транспортний засіб це до 1 хвилини. Чому шикуються черги з польського боку кордону, європейці не кажуть, як і не уточнюють, чи збільшили кількість працівників на пункті пропуску. Зараз досить багато людей у нас працюють. Ми намагаємося реагувати динамічно. Коли виникає потреба, кількість співробітників збільшуємо. 11 годин в черзі на польсько-українському пункті пропуску простояв Віктор Мадібровський. Втім, це ще не все, каже чоловік. Тепер на українському боці йому потрібно оформити спеціальні документи, аби в країну заїхати на своїй автівці з іноземною реєстрацією. Зробили біометричний паспорт, у який все це вносить. Я не знаю, навіщо мені кожен раз, коли пересікаю границю, заповняти ті бумажки. Дуже довго оформлення. Митне проходить. Дуже довго. Я жену машину на німецькій реєстрації. В мене всі документи є, все офіційно. Треба стояти 3 години в очереді тільки.
У митній службі обіцяють спростити оформлення документів для реєстрації автівок із іноземними номерами. Ми попрацюємо разом з Верховною Радою, Кабінетом міністрів над тим, аби до Великодня, до наступних якби пікових навантажень, ми це питання або спростили, або якимось чином електронізували, або диджиталізували, як зараз прийнято говорити, для того, аби цей процес спростити. Щоб уникнути черг, урядовці також планують наступного року на західному кордоні добудувати та реконструювати 12 пунктів пропуску. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область. Медикам на Прикарпатті затримують зарплати. У деяких районах працівники лікарень не отримували гроші вже кілька місяців. У чому причина, з'ясували мої колеги. Від самого ранку в кабінеті медсестри Івани Буній наплив пацієнтів. Жінка працює на Надвірнянській центральній райлікарні вже 30 років. Попри солідний стаж, зарплата мінімальна – 4200, втім, її не виплачують вчасно. Нам за жовтень виплатили під кінець листопада. Чоловік мій на даний час не працює, на роботі скоротили. І на отриманні у мене дитина-інвалід. Мені потрібно купити ліки, мені потрібно заплатити комунальні послуги, а їх катастрофічно не вистачає. Затримують зарплати і в Богородчанській центральній лікарні. Виживаємо як можемо, ну що зробити. Дуже скрутне становище в тих, якщо доїжджають. Заборгованість і зарплати в цій лікарні понад 4 мільйони гривень, звітують в профкомі. І це при тому, що в закладі протягом року суворо дотримувалися режиму економії. Заощаджували на чому тільки могли. Скоротили 30 ліжко-місць та звільнили більше 70 людей. А дехто з працівників брав відпустку за власний рахунок. Кому було, знаєте, вигідно поїхати десь на сезон, на сезонні роботи в більшості там в Польщу, в Чехію, в Італію, тоді брали працівники відпустки і їхали. Ми зекономили 4 мільйони 800. Найгірша ситуація із заборгованістю в гірських районах, кажуть чиновники. В Косівському, наприклад, заробленого люди не виплачують уже 3 місяці. Медики там давалися навіть до протестів. Ні фінансовому голодомору доступної спеціалізованої медицини. На папері навіть коштів нема, за якими можемо нараховувати. Більшість закладів перетворились в комунальні некомерційні підприємства. І якщо цей борг не буде погашений до 31 грудня, вони перейдуть уже, не держава відповідає за ці борги, а саме підприємство. Над вирішенням проблеми посилено працюють, запевняють в облдержадміністрації. Загалом на зарплати медикам на початку року не вистачало більше чверті мільярда гривень. Значну частину коштів надали місцеві ради. На днях надійшли додаткові 26 мільйонів медичної субвенції з державного бюджету. Та попри це не вистачає більше 70 мільйонів. Сума не посильна для області. Наприклад, у нас в Косівському районі утворилося ОТГ, є центральна районна лікарня, є районна лікарня, яка є в Яблунівській ОТГ, яка є лікарня в Космачі і в Кутах, розумієте? І медична субвенція вона не визначає, що на кожен заклад, визначається на одного жителя. До кінця року на Прикарпатті очікують ще на додаткові фінансові надходження із Києва. Та чи вистачить їх, щоб повністю розрахуватися із медиками, прогнозувати вода не беруться. Жанна Дучак, знов Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. А от у Київському міському діагностичному центрі на фінансування не скаржаться. Керівництво каже, що заклад активно розвивається та оновлює обладнання. Як це вдається? Дивіться у матеріалі. До Київського міського консультативно-діагностичного центру їдуть не за місцем прописки, а за направленням. Це єдиний в Україні заклад, оснащений на рівні європейських госпіталів. Але це не єдина його особливість. Тут, на відміну від інших державних лікувальних центрів, немає черг. Ми обстежуємо біля 1000 пацієнтів в день і надаємо десь 2-2,5 тисячі досліджень. Чому немає черг? Тому що ми зібрали всю потребу лікувальних закладів міста, які повинна, ну, у них, наприклад, немає там МРТ, КТ чи немає доплерографії. Тобто пацієнт за місцем прописки отримує перепустку, в якій зазначені дата, кабінет та час дослідження. Лікарі пропонують більше 7 тисяч медичних послуг. Серед них складні дослідження, задля яких донедавна пацієнти їхали за кордон. Аналізатори А25 Biosystems іспанський, де ми проводимо різні види досліджень, такі як печінкові проби, ниркові проби, глікемічний профіль, лікований гемоглобін та інше.
мінімум часу і зусиль, і пацієнт отримує найточніші результати дослідження. Лікарі пояснюють це тим, що у закладі немає жодного апарату китайського або ж радянського виробництва. Було нечто, яке називалося рентгеновським апаратом. І, ну, дійсно, це було нечто, тому що це було симбіозне, і там і італійське було, і совєтське, і колективний разум наших інженерів, дай Бог їм здоров'я. Вот. І зараз ми це все діло, як бачите, поміняли, стоять італійські апарати. Тож відтепер тут проводять дослідження від першого до останнього етапу. І головне, що пацієнту це нічого не коштує. Это пациентке ничего не стоило, потому что она по программе Хелси прошла. Готовится барий, контрастное вещество, которое абсолютно интактно, оно никак не влияет на организм. Человек выпивает, по мере того, как он пьет, делает глотки. Мы делаем исследования, рентгеновские снимки тех участков, которые нас интересуют. Мы проводим все абсолютные исследования, начиная от головного мозга, заканчивая малым тазом. Также проводим конечности. 3D-реконструкцию мы можем сделать на данной рабочей станции, но это одна из, по моему мнению, лучших робочих станцій General Electric. Аби перетворити діагностичний центр в один із кращих закладів столиці, довелось змінити не лише техніку, зазначають в керівництві. В будівлі зробили капітальний ремонт, змінили все, починаючи від підсобних приміщень, закінчуючи лабораторіями. Це кабінет маніпуляційний. Проводиться забір крові з вени. Забір крові ми проводимо всіма одноразовими сучасними системами. Центр у підпорядкуванні Київської міської адміністрації, тому левову частку коштів виділяє саме держава. При всьому хочу дуже подякувати Київській міської державної адміністрації, всім депутатам, які приймали рішення по бюджету, да, і на нашій адміністрації, незалежно ні від чого, да, дійсно, ми зробили ремонти за рахунок, який виділяє Київська міська державна адміністрація. Але ми трошки заробляємо самі. Я в цьому центрі працюю 30 років, з дня його відкриття. На посаді директора я працюю з 2005 року, тобто 14 років. Юлія Жашко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». У Національній спілці журналістів нагородили переможців 10-го всеукраїнського конкурсу учнівських робіт «Я журналіст». За призові місця змагалися 446 учасників з усіх областей. Хто переміг, знає Марина Григорян. Це 11-класниця Ксенія Сторчак. Стримувати сльози щастя дівчині не під силу. Вона щойно отримала гран-прі. Вразила школярка засновників конкурсу «Історію з життя вимушених переселенців з Донбасу». Ксенія переповіла історію жінки, яка вагітною втекла від війни, лишивши там свою оселю та бізнес. І почала нове життя. Я вдруге беру участь у цьому конкурсі. Минулоріч я посіла друге місце, а в цьому році я отримала гран-прі. Я неймовірно щаслива, готувала матеріал близько місяця. Особливість цього конкурсу в тому, що потрібно не тільки основну конкурсну роботу підготувати, а ще й написати есе, чому я хочу стати журналістом. Найскладнішим було підготувати матеріал, звісно, тому що це дуже затратно по часу і морально важко було пропустити всю історію через себе для того, щоб вийшов гарний матеріал. Нову номінацію «Сила духу» заснували з метою адаптації дітей з інвалідністю в суспільстві. Керівники проекту кажуть, така ініціатива потрібна для поширення історій успіху дітей з особливими потребами. Одна з них – п'ятикласниця Єва з Київщини. Вона написала не лише оповідання, а й додала свої малюнки і вишивки. Хоча за віком Єва наймолодша, та їй не відмовили в участі. Організатор заходу Віталій Голубєв зачитує фрагмент з твору дівчинки. Я ще маленька дівчинка. Дівчинка з ДЦП-діагнозом. І, як і всі мої однолітки, мрійлива. Ось так, мріючи, вже вибрала собі майбутню професію. Журналістика. Як мені це подобається. Я народилася на 26-му тижні, маючи вагу всього 970 грамів. Я народилась, світ прийняв мене. Якби я справді була журналістом, то звернулася б до таких, як я. І на прикладі життя Стівена Хокінга, Людвіга ван Бетховена, Франкліна Рузвельта довела, що хвороба – не перешкода. Давайте гучними оплесками відзначимо Єву. У спілці журналістів України такі починання всіляко заохочують не лише призами. Школярі отримали поради щодо реальних складнощів в опануванні відповідальної професії.
Своїм баченням майбутнього цієї сфери поділився відомий журналіст Сергій Томлієнко. Інформаційний простір кардинально змінюється. Ми бачимо, що розвиток мобільного інтернету, розвиток соціальних мереж, технологій, він кардинально змінює інформаційний ландшафт. І очевидно, що лідерство якраз в майбутньому зберігатимуть саме ті, хто дружить із технологією. Тому якраз ми теж з великою надією на молодь дивимося на те, що ви, відповідно, експериментуючи з різними форматами, але будете призводити до того, що саме журналісти і медійники зберігатимуть лідерство в інформуванні населення. Цього року засновники конкурсу радіють. Їм вдалося зібрати однакову кількість робіт з Луганської і Львовської областей. А це означає, що такі заходи набирають популярності тепер по всій країні. Лідери в галузі журналістики кажуть, зміцнити єдність українців можливо, зокрема і через підтримку майбутніх спеціалістів. Марина Григорян, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Неріздвяне послання. Де британська дівчинка знайшла повідомлення від китайських в'язнів? Про це після реклами. Дочекайтеся. Процес імпічменту президенту Трампу зупинився, ледве почавшись. Демократична партія тимчасово його заморозила, відмовилася передавати затверджені звинувачення до Сенату. Сам Трамп наполягає на негайному проведенні суду. Більше у наступному матеріалі. Процес імпічменту Трампу може затягнутися. Його ініціатори та натхненники, представники демократичної партії, відмовляються передати в Сенат уже затверджені статті звинувачень проти президента. А сенатори не можуть почати розгляд справи без наявності документа з рішенням Палати представників. Демократи ж оголосили, найближчим часом робити це наміру не мають. Сам президент Трамп і його прихильники на Капітолійському пагорбі наполягають на негайному початку процесу. Вони знають, під час слухань у Сенаті господаря Білого Дому виправдають, адже там більшість належить однопартійцям Трампа – республіканцям. Та демократи непохитні. Кажуть, не віддадуть документ, допоки сенатори не затвердять правила проведення судового процесу. В іншому випадку, як зазначив конгресмен-демократ Джеймс Клайберн, там влаштують справжнє шоу, а не суд. Сенат має право почати судові слухання тільки після того, як статті звинувачення їм передадуть спеціальні уповноважені, так звані менеджери з імпічменту. Їх повинна вибрати Палата представників. Утім, наприкінці цього тижня Конгрес піде на різдвяні канікули, так і не призначивши своїх представників. Це означає, що початок слухань щодо імпічменту Дональду Трампу відкладається щонайменше до січня наступного року. Польща ризикує вийти з Євросоюзу. Варшава проігнорувала рекомендації Брюсселя та міжнародних суддів щодо своєї судової реформи. Чим саме стурбований Євросоюз і які це може мати наслідки, розкаже Олена Абрамович. Реформувати судову систему керівна партія Польщі ПІС взялася ще 2016-го. Відтоді у країні час від часу спалахують протести. На адресу Варшави сиплеться критика з Брюсселя, а судову раду Польщі взагалі виключили з європейської мережі рад судових питань. Якщо так триватиме далі, Польща взагалі може втратити членство в ЄС, застерігають тамтешні судді. Протиріччя між законодавством ЄС та законодавством Польщі, яке ініціюють автори законопроекту, найімовірніше призведе до того, що структури Євросоюзу розпочнуть процедуру виявлення порушень щодо зобов'язань, які випливають із договорів в рамках ЄС, а в кінцевому підсумку – до необхідності покинути Європейський Союз. Відповідну заяву у Верховному суді Польщі зробили минулого тижня, перед тим, як Сейм ухвалив чергове контроверсійне законодавство. Мова про законопроект, який дозволив карати суддів, які ставлять під сумнів легітимність правових змін уряду. Зупинити Варшаву намагалися і в Брюсселі. Єврокомісія надіслала колективне звернення до керівництва країни. Віце-президент Юрова надіслала лист польському президенту, спікерам Сейму та Сенату, а також прем'єр-міністру щодо законопроекту, запропонованого польським парламентом, який викликає занепокоєння в комісії. Польську владу закликають проконсультуватися з Венеційською комісією. Закликали схаменутись польський парламент і в Організації Об'єднаних Націй. Офіс з питань прав людини заявив, новий закон змусить професіоналів добре подумати, перш ніж узагалі йти працювати в судовій сфері Польщі. Він загрожує стати черговим кроком з утискання незалежності судової системи Польщі. Обмежує свободу дій суддів та їх право на вираження своїх поглядів. Це навіть може призвести до звільнення суддів, якщо вони поставлять під сумнів урядову судову реформу. Та попри
усі ці застереження та заклики, а також протести поляків, Нижня палата польського парламенту в останні робочі дні перед різдвяними канікулами таки ухвалила законопроект. Далі документ має затвердити ще Верхня палата, у якій домінує опозиція. Та навіть якщо в Сенаті й будуть проти, Сейм все одно зможе потім подолати це вето своєю більшістю. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Довгі черги біля поштових відділень і натовпи покупців у торговельних центрах. У Німеччині передріздвяний хаос. Чому поштові служби та магазини не спроможні впоратися із напливом клієнтів, дізнаємося від Тетяни Логунової. Німці жартують, якщо біля поштових відділень довжелезні черги, можна й не зазирати у календар. Різдво наближається. Напередодні свята Deutsche Post виводить на зміни тисячі додаткових співробітників, щоб прийняти і видати мільйони посилок, пакетів і бандеролей з подарунками. Втім, з напливом клієнтів все одно не можуть впоратися. Хотів забрати пакет, але черга. Не маю часу у ній стояти. Прийду ще раз пізніше або вже завтра зранку. Так спокійно і розважливо реагують не усі. Мешканка Берліна Ірмгард постояла в черзі та свій подарунок друзям вирішила відправити вже після свят. Це завжди так, це жахливо і це нервує. І я не розумію, чому не можна якось вирішити цю проблему. Напередодні кожного Різдва одне і те саме. У поштовій службі розводять руками, мовляв, напередодні Різдва і так працюють і вдень, і вночі. Ми працюємо цілодобово. Починаємо о 8 ранку і закінчуємо о 7 ранку наступного дня. Година паузи і знову до праці, і вдень, і вночі. Тож на скарги клієнтів і критику у ЗМІ поштовики дуже ображаються. Коли людина живе роботою, горить на роботі, а потім ще й вислуховує обурливі відгуки, це ображає і злить. Ми не виняток, але знаємо, що добре виконуємо свою роботу. Понад норму у передріздвяну пору працюють і співробітники універмагів та торговельних центрів. Аби усі змогли придбати подарунки, крамниці відчиняють навіть у неділю. Для Німеччини це виняток. Уже маю подарунки для всіх. Сьогодні докупив останні, яких не вистачало під ялинкою. Соціологи вже з'ясували у німців, що ж вони даруватимуть одне одному на Різдво. Серед найпопулярніших цьогорічних презентів – книжки, солодощі та гаджети. Уже від завтра життя в Німеччині завмре, на кілька днів зачиняться. Поштові відділення, магазини, ресторани, кафе і навіть різдвяні ярмарки. Це свято суто сімейне, тож відзначатимуть його у вузькому колі з рідними і найближчими друзями. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Несвяткове послання на різдвяній листівці. Шестирічна дівчинка із Лондона отримала повідомлення із китайської в'язниці. Хто просить її допомоги, розповість Світлана Чернецька. У цій сім'ї до свят підготувалися завчасно. Прикрасили ялинку, оселю і взялися писати різдвяні листівки. Шестирічна Флоренс попросила батьків купити кілька десятків, щоб відправити усім однокласникам. Я сиділа, писала побажання, а десь на шостій чи восьмій листівці побачила, що хтось уже на ній написав. Там було написано від руки «Ми в'язні, яких змушують працювати проти нашої волі». Ось це послання. У ньому вказано, що пишуть іноземні в'язні із тюрми Цинпу у Шанхаї. Вони просять звернутися до правозахисних організацій і, зокрема, повідомити Пітера Гамфрі. Моя дочка спершу подумала, що це жарт. Покликала маму і каже, дивися, хтось тут уже щось написав на цій листівці. Правда ж смішно? Але потім ми прочитали, що там написано. Я був шокований, коли побачив ці рядки. Та відчув відповідальність передати його Пітеру Гамфрі, як цього просили у листівці. Батькам вдалося зв'язатися із тим самим Пітером Гамфрі. Як виявилося, 4 роки тому він сам був в'язнем тюрми, про яку йдеться у листівці. Тож припускає, що це послання від його колишніх співкамерників, які досі у неволі. Сам Гамфрі каже, потрапив за грати за сфабрикованими звинуваченнями, які ніколи не розглядалися у суді. Коли я був у цій тюрмі, робота в'язнів була добровільною. Тобто ті, хто хотів отримати копійки, щоб купувати якісь побутові речі, як то мило, зубну пасту та печиво, працював. Але за останній рік робота в'язнів стала примусовою.
Щойно ця історія набула розголосу у пресі, листівки відкликали із продажу. А мережа супермаркетів призупинила співробітництво із китайським заводом, де їх виготовляли. Нам огидне використання праці в'язнів, і ми ніколи б не дозволили цього у нашій мережі. Ми були шоковані такими звинуваченнями. Заковика у тому, що лише минулого місяця цей завод поблизу Шанхая перевіряла незалежна аудиторська компанія. І вона не виявила використання рабської праці в'язнів. Втім, тепер виробництво проінспектують ще раз. І якщо звинувачення підтвердяться, цей завод виключать зі списку постачальників. Це далеко не перший випадок, коли китайську продукцію супроводжують послання від в'язнів. Приміром, у США 7 років тому виявили листа із описом катувань та переслідувань. Його заховали у коробці з прикрасами на Геловін. Втім, у Китаї усі звинувачення називають фарсом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». А мовою жестів посольство Великої Британії привітало українців із Новим роком та Різдвом. На відео, розміщеному на сайті амбасади, із поважаннями виступив увесь колектив представництва на чолі з послом Меліндою Сімонс. Так прагнули привернути увагу до важливості інклюзивного ставлення щодо людей, які послуговуються мовою жестів, а також хотіли показати її красу та різноманіття. У незвичний спосіб вирішили привітати пацієнтів дитячих лікарень у Миколаєві. Хто у костюмах героїв улюблених казок заходив прямо у вікно, розкажуть наші кореспонденти. Останні приготування і альпіністи починають спускатися з даху дитячої лікарні. Сьогодні працівники будівельної фірми в дуже незвичній ролі – Діда Мороза. Вірьовки в'яжемо димоходом, після чого одягаємо страхові пояса, страхові системи спускової, потім одягаємо костюми Діда Морозів і спускаємося на вірьовках по етажам. Так, тут треба застігнути на пуговичках. Да. Вітають пацієнтів Миколаївської обласної лікарні 8 дідів Морозів та 1 Снігуронька. У неї особлива місія. Ромчик, хто це? Мартиня. А ну, зустрічай. Здрасте. Я тебе передаю большой привіт. Ми все з тобою, Ромчик. І... В общем, желаю тебе скорішого оздоровлення. З діагнозом лейкоз Рома потрапив до лікарні тиждень тому. Десятикласник вже 4 роки займається спортивним туризмом. Однак зараз будь-які навантаження і навіть зустрічі з друзями хлопцеві заборонили. Дуже впечатлен, блін, прям класно. Ну ти радий її бачити? Звісно, рад. Та так не можу бачити. Кожен маленький пацієнт стаціонару отримав від улюблених казкових героїв подарунок. Медики кажуть, такі зустрічі не лише створюють у дітей святковий настрій, а й сприяють одужанню. Положительні емоції у нас постійно. Діло в тому, що у нас волонтери і клоуни, і всі займаються. Дітям це дуже потрібно. Це діти, це не взрослі діти, їм це приємно. Помимо лічення, це обов'язково треба. І арт-терапія, вони рисують з волонтерами, займаються всім. Ініціатором дійства стало майбутнє подружжя. Однодумців шукали в соцмережах. Альпіністи та аніматори працювали на волонтерських засадах. Небайдужі підприємці забезпечили їх солодощами, настільними іграми та іграшками. Таким чином вдалося привітати майже 500 пацієнтів 2 лікарень у Миколаєві. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Хто найбагатший письменник у світі? Чим австралійські пожежники знову підкорили соцмережі? Та навіщо британська газета створила бота Марка Цукерберга? Про це та інше у нашому огляді. Мокре Різдво зустрічає Венеція. Місто знову затопило. Вранці рівень води сягнув майже 1,5 метра вище норми. У моді високі гумові чоботи. Поміряв місцеві калюжі навіть Санта-Клаус. Якийсь чоловік у костюмі святкового чарівника пройшовся залитою площею Сан-Марко. Минулого місяця Венеція пережила рекордне затоплення, яке завдало збитків на 1 мільярд євро. Санта-Клауси із хоботами привітали школярів із різдвяними святами у тайському місті Аютхая. На подвір'ї однієї зі шкіл 4 слони у шапочках із помпонами та в яскраво-червоних костюмах бавили малечу. Велетні демонстрували дітлахам акробатичні вміння, потім частували малят солодощами. Фінальним перформансом свята стала імпровізована ялинка зі слонами.
цифровий супергерой. У Японії створили гуманоїда, який допомагатиме рятувальникам працювати на місці катастроф. Безстрашний Калейдо може відсувати важкі предмети та переносити людей, а ще працювати у складних умовах, небезпечних для рятувальників. Компанія-виробник сподівається, що такі гуманоїди зможуть прислужитися японським надзвичайникам. Ученому світ, а не вченому тюрма. У Китаї чоловік намагався пограбувати банкомат, однак не впорався із сучасними технологіями. Спершу горе-грабіжника злякав голос віртуального консультанта. Злодій хотів утекти, але ніяк не міг відчинити двері. Довго вовтузився із замком, а тоді став гатити по дверях металевою підставкою. Врешті вирвався, однак невдовзі його затримали. Свого цукербота створила британська газета «Гардіан». Засновник Фейсбуку Марк Цукерберг відмовлявся давати інтерв'ю виданню. Тоді журналісти попросили в програмістів створити на основі його промов, публікацій і лекцій нейронну мережу. З ботом Цукерберга провели розгорнуту бесіду і опублікували інтерв'ю. Австралійські пожежники знову підкорюють серця у мережі. Вірусним стало відео, на якому рятувальник поїть водою з пляшки спраглу коалу. Тварину помітили під час гасіння пожежі у штаті Південна Австралія. Цьогорічні займання на півдній сході континенту стали рекордними. Тож рятувальники докладають зусиль не лише для гасіння вогню, а й для допомоги сумчастим ведмедям. Знову найбагатша у світі письменників. За версією журналу Forbes, британка Джоан Роулінг торік заробила 92 мільйони доларів. Це дохід від книжок про Гаррі Поттера, театральної постановки та тематичних парків розваг. На другому місці – американець Джеймс Паттерсон. Він одержав 70 мільйонів завдяки книзі «Президент зник», написаній у співавторстві з Білом Клінтоном. Третю сходинку посіла новачок у списку – Мішель Обама зі своїм автобіографічним бестселером. Колишня перша леді США заробила 36 мільйонів доларів. Це всі новини на сьогодні. Вдалого тижня. Побачимось завтра.